Доброго дня! Сьогодні в нас заняття ознайомлення з природнім довкіллям. На вулиці господарює осінь, а це значить, що зграї пташок відлітають у теплі краї, тварини в лісі готують зимові запаси та облаштовують свої домівки, листя на деревах у лісах та парках жовкне і опадає, а на людей чекає багато турбот. Яких саме допоможе нам дізнатися чарівна книга осені. Сторінки її погортаємо, про турботи людей восени дізнаємось. І дорослі, і малі виходять в парки, сквери і садки збирати опале листя, згрібаючи їх у великі купи. А скажіть, діти, чи можна палити листя? Так, звісно, палити листя заборонено. Це шкодить і природі, і людям. У лісах після дощу вже з'являються гриби, і все більше людей іде на їхні пошуки. Скажіть, а чи всі гриби можна збирати? Ну, звісно, потрібно пам'ятати, що серед них трапляються і отруйні, тому перш ніж гриби збирати, потрібно все про них знати. І в садах вже дозріли фрукти, яблука, груші, сливи. Треба їх скоріше зірвати та скласти в комору для зберігання на зиму. І за деревами потрібно доглядати, зайве гілля спиляти, навколо дерева підпушити землю, щоб дощова вода та талий сніг могли напувати коріння. І на городах теж роботи вистачає. Потрібно старанно працювати, щоб всі овочі зібрати, все з городу позгрібати, щоб на зиму земля відпочила і наступного року щедро родила. Восени ще саджають нові саджанці дерев. За зиму, поки природа буде спати, корінці посаджених дерев зміцніють, наберуться сили, а навесні молоде деревце буде радувати всіх своєю красою. Немало роботи і в полях. Потрібно врожай зерна зібрати, обмолотити, в борошно змолоти, щоб на полицях магазинів завжди був свіжий, смачний та духмяний хліб. А поля зорати, щоб земля взимку відпочивала, сили до весни набиралась. У мам та бабусь теж роботи вистачає. Потрібно з овочів салати та соління на зиму приготувати, із фруктів сік, компоти та варення наварити. Їм потрібно працювати, щоб родині було чим взимку смакувати. А ми сьогодні будемо консервувати незвичним способом за допомогою малювання. Беремо пензлик, змочуємо у воді та наносимо фарбу зеленого кольору на нашу картоплю. Потім притискаємо до нашої баночки. Ось так. Наносимо ще фарбу. Притискаємо. Беремо картопельку круглої форми та наносимо фарбу червоного кольору. Це буде наш помідор. Ось так.
можемо домалювати хвостик нашої помідорки. Ось так. Подивіться, які гарні у мене вийшли огірки та помідори. Спробуйте ви і вийде у вас. А ще пропоную законсервувати фрукти. Для початку промокаємо серветкою яблуко. Розфарбуйте яблучко. Зробіть це, як я. Прикладіть до паперу та притисніть. Погляньте, яка краса вийшла. Таких яблучок потрібно зробити декілька. Вони можуть бути різного кольору, червоного, зеленого, жовтого. Продовжимо малювати. Візьміть синю фарбу і намалюйте овали. Як ви гадаєте, який це фрукт? Так, ви вгадали, це будуть сливи в баночці. А тепер до роботи йде чорна фарба. Потрібно намалювати насіння в яблучках. Але й не тільки насіння, а й хвостики на яблучках та на сливах. Свій малюнок ви можете оздобити будь-як, навіть розфарбувати кришечку на банці. Погляньте, яка чудова червона. Тепер і ми підготувалися до зими. А які роботи утворились у вас? Буду чекати на фото ваших робіт.